У ніч проти 20 лютого російські окупанти атакували Україну шахедами. Під ворожим ударом опинилась Дніпропетровщина. Так, за словами голови ОВА Сергія Лисака, вночі оборонці збили над областю два шахеди. Безпілотники приземлили у Синельниківському та Дніпровському районах. В останньому через падіння уламків російського смертоносного залізяча пошкоджені 3 дачних будинки та 2 авто. Загалом у ніч на 20 лютого росіяни атакували Україну 3 ракетами та випустили 23 ударних безпілотники типу «Шахед». Усі ворожі дрони вдалося знищити. Ще 2 «Шахеди» збили на Кіровоградщині та по одному на Херсонщині і Миколаївщині.